Співробітниця Суспільного Запоріжжя, радіоведуча Поліна Снєжина цьогоріч 29 лютого відсвяткувала свої 36 або 9 років. Попри те, що сьогодні 2 березня – вітання з іменинами, вона все одно продовжує отримувати. Поліна каже, до такої ситуації їй не звикати. З дитинства особливо не пам'ятаю, як я святкувала дні народження, ну не розрізняла, є в мене, немає, щороку, постійно. І це відбувалося 1 березня щороку. Але коли подорослішала, зрозуміла, що це ж унікальна дата. І тому, коли раз на 4 роки вона припадає, ставлення таке до мене, у мене до цієї дати, ставлення дуже особливе, на відміну від людей, які мене оточують. Вони так думають, сім'я особлива. Ну, що тут подумаєш? Ну, число і число. Яка різниця, коли святкувати? А для мене це велика різниця. Відчуття особливо з перших хвилин. 29-го в мене відчуття хочеться рахувати кожну секунду і кожну хвилину, і навіть не хочеться, щоб цей день завершувався. Поліна народилася 4:10 ранку. Жінка наголошує, що жодного разу ніхто з рідних та друзів не забув, коли саме в неї день народження. А якщо рік невисокосний, то її починають вітати з 28 лютого і декілька днів поспіль. Нещодавно дізналася правду перед цим. Передостаннім днем народження мама сказала у пологовому будинку, вона навіть просила медперсонал зареєструвати 1 березня. На що їй відповіли, ми так робити не можемо. На щастя, тому що я дуже щаслива, що народилася саме 29 лютого. Мама згадувала, що їй прогнозували взагалі-то 4-5 березня, десь так, тому вона була абсолютно спокійною. І згадувала ще одну дівчину, яка з нею в палаті була. І та дівчина дуже боялася 29 лютого, казала, я буду там тримати кулачки, щоб не дай Боже, не 29-го. Ну, мама так і не думала, а чому. Мені сказали, я там на початку березня, значить, все буде добре. І що в результаті? Мама народила 29 лютого, а та дівчина якраз в перших числах березня. Поліна Сніжина – це псевдонім жінки, під яким вона працює вже 11 років. Справжнє ж ім'я знають рідні та друзі. Поліна тримає його в секреті, аби зберігати інтригу. Радіоефіри Сніжина вже багато років поспіль веде зі своїм колегою Олександром Пашненком. З ним, каже дівчина, завжди на одній хвилі. Тож і привітання від нього отримує зазвичай під час ефірів. Найкращі були подарунки – це відеозвернення. І цьогоріч я їй подарував такий невеличкий кліп за окулісне життя радіоефіру, бекстейдж, як я без неї проводжу цей час. Коли йде народження, ну, я на це не дуже звертаю увагу, я не дуже вірю в числа, але оригінальність в тому, що я над цим весь час над нею жартую. 29 лютого, ну, один раз на 4 роки, вона ображається, але ображається з посмішкою, тому я гадаю, що ніякої злості на мене в цьому у неї немає. Вона унікальна. Не знаю чому, але ми з нею майже в перший день нашого знайомства потоваришували, це по-перше. По-друге, ми знайшли спільну мову. І по-третє, ми розуміємо один одного не з півслова, а з півпогляду. Тому, мабуть, в цьому, в цій даті є якась така унікальність. Цим слухачам і глядачам Суспільного наші вітання. Олександр Пашненко, Поліна Снєжина прокидається оцей ранок для того, щоб зробити його бадьорим. Ваш настрій буде на 100% найкращим, якщо будете прокидатися сьогодні знову. Маргарита Галіч, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.